Ранок, лікарня прокидається, медики виходять на планові огляди. Глазки закриті. Ну, от уже закриваються глазки, да? От сьогодні треті сутки, шов косметичний тут. Спрятаний на п'ятий день ми знімемо шовчик. І коли ми додому? Ну, я думаю, суботу до нас. Да. Будемо на п'ятий сутки. У Сергія Міхна за плечима 32 роки практики. Криворізький хірург каже, за цей час провів до десятка тисяч операцій. Однак свою першу пам'ятає, наче вона була вчора. Привезли дівчинку в хірургське відділення з перитонітом із Миролюбівки з села. Я був один інтерн-хірург, мене одразу забрали, тому що треба було. І я асистував на операції, часів до 3 днів. Волнення завжди є. Хірург завжди волнується. Ніколи не вірте, коли говорять, що хірурги бездушні. Вони дуже ранімі люди. І після будь-якої операції, навіть зараз, після 32 років, іноді ночі не спиш, тому що вдруг вспоминається, що, а може бути, так треба було зробити, а може бути, а що буде. Обрати шлях чи не найбільш відповідальної царини у медицині Сергій Міхно вирішив ще у школі. Тоді на хлопця вплинули книги, зокрема і видатного Миколи Амосова. Далі були Запорізька медакадемія, хірургічний гурток і, зрештою, криворізькі лікарні. Паралельно з роботою практикуючий хірург Сергій Міхно вже майже 20 років викладає у медакадемії, відзначає. Навчаючи інших, підтримує рівень своєї майстерності. Яким має бути хірург? Звісно, професіоналом, який має не только оперировать, но и много читать и развиваться во всех направлениях. То есть хирург должен быть всесторонне развитым человеком, тогда у него будет все получаться. При цьому жартома зізнається, все виходить далеко не завжди, бо простих випадків у хірургії не буває. І навіть дуже досвідчений фахівець іноді безсилий. Буває з такими тяжкими поврежденнями, коли прооперував, а пацієнт погибає. Це, мабуть, ми всі їх пам'ятаємо, тому що у кожного хірурга правду говорять, що є кладбище. Да, є кладбище. Тому за рубежом професія хірурга приравнюється до льотчику-іспитателю. Сергій Міхно стверджує, у його практиці щасливих випадків більше і робить усе, аби і надалі рятувати здоров'я і життя криворіжців. Сьогодні в центрі уваги хірурга ураження ендокринної системи, зокрема і щитовидної залози. Її патології в Україні серед найбільш поширених. Фахівці стверджують, це наслідки радіаційного забруднення в результаті Чорнобильської аварії. На криворіжжі показники захворюваності одні з найвищих. Усе через вплив промисловості. В нашому місті щороку оперують більше 200 патологій щитовидки. На сусідній Полтавщині, приміром, цей показник у 2,5 рази менший. При цьому люди з ураженнями щитовидної залози до лікарів звертаються здебільшого вже на пізніх стадіях захворювання. Узлові пораження, вони на ранніх етапах вони ніяк не проявляються. Тобто, чоловік ходить з узлом, він не знає, що він є. Однак хірург зазначає, ознаки, які можуть говорити про проблеми із залозою, помітити може кожен. Якщо функція нарушена, то вона повишена, це роздражительність, це ісхудання, це змінення, в общем-то, форми глаз, випячування глаз, коли гіперфункція. Коли понижена функція, це випадіння волос, повишення росту, увеличення маси тіла, це якесь чувство усталості, дискомфорту. Когда есть патология щитовидной железы в виде узлообразования, это появление опухолевидных образований в области шеи. Сергій Міхно вважає, нині у Кривому Розі є нагальна потреба створити окреме відділення ендокринної хірургії. Це можна зробити на базі другої міськлікарні. У закладі є фахівці і техніка для якісної діагностики та лікування. І хоч це пов'язано з певними труднощами, здоров'я важливіше, переконаний лікар Міхно. Всеволод Прокоф'єв, Максим Пономарьов, постфактум.